Різдвяна зірка вже багато віків є традиційним атрибутом різдвяних свят та колядування. Тетяна Федосенко – народна майстриня, яка виготовляє різдвяні прикраси та навчає цієї майстерності інших. Через повномасштабну війну опинилася в Закарпатті, де продовжує займатися улюбленою справою. З початком війни ми двома родинами приїхали сюди до моїх родичів. Пізніше чоловік зараз у мене тут знаходиться воєнним лікарем, і ми затрималися. Єдине, що від родичів переїхали, знайшли місце для прожиття тимчасове. І одну з кімнат я облаштувала під майстерню. Я дуже люблю виходити в люди і пропагувати, пропонувати. І так само, особливо це в мене, коли я в Києві була, це були майстер-класи в школах. У мене є помічниці, ми приїжджаємо і робимо майстер-класи. Любов до творчості з'явилася ще в дитинстві, зізнається майстриня. Адже всі в її сім'ї так чи інакше були пов'язані з рукоділлям. Почалося все з хобі, з любові до української традиції, до ручної роботи безпосередньо, тому що у мене так сталося, що в роду всі, хто щось робив руками, ось, а я це все сконцентрувала. З часом цікаве хобі з дитинства почало перетворюватися на бізнес, який став сімейним. Адже до виготовлення зірок залучені всі члени родини. Чоловік вирізає зірки, мати майстрині готує прикраси у вигляді китиць, а сама пані Тетяна займається декорацією символу різдвяних свят. Залежить від розміру зіроньки. Маленька зірка – це один час, велика зірка одношарова – це другий час, і трьохшарова – це третій час. В середньому, мабуть, можливо, навіть тиждень на велику, от на таку тиждень, тому що це і палиця ручної роботи мені робить столяр, і механізм на підшипнику, який я дуже хотіла, довго шукала, як мені це зробити. Це не класичний варіант, тому що на класичний це на чопику дерев'яному, раніше так не робили, це вже моє авторство. Українська різдвяна зірка викликає інтерес у людей з усіх куточків світу, але лише українці знають її справжню цінність. Пару виставок було, і їздила я, представляла Україну на Люблінському фестивалі два роки поспіль. Як правило, найбільше всього, звичайно, це по домівках. Зірки – це не єдині вироби майстрині. Окрім різдвяної красуні, жінка також виготовляє інші роботи на українську тематику, які є символом тієї чи іншої пори року. Взимку я займаюся зірками, але є ще інший період. Є ще мотанка, є писанка зараз у нас насувається, є купала. Івана Купала, коли ми сіна соломи робимо ляльки. На покрова також і вибійку робимо, декоруємо. Закарпаття радісно прийняло до себе талановиту рукодільницю, яка своїми роботами допомагає українцям не забувати своїх традицій та дарує трохи різдвяного настрою, якого у період війни буває так бракує жителям нашого краю.